приватизувати гектар лісу, перекрити парканом дорогу, відібрати у людей озеро. Це я, Дробот Борис Віталійович. Для так званих князьків немає нічого неможливого. Я маю задекларованих доходів більше 3 мільйонів гривень. Посадовці з великими амбіціями та маленькою зарплатнею. Робота тут така, що много заробити нельзя. Ви маєте знати їх в обличчя. Зараз це місце виглядає так. А ще кілька місяців тому тут був ліс. Я тут родилася, я тут живу, я тут, сука, здохну. Мені нічого не можна, а їм, блядься, можна. В елітному і наддорогому районі столиці конче заспі черговий та знов-таки чималий земельний скандал. Цього разу в приціл люстратора потрапив директор Національного природного парку Борис Дробот. Добрий день. Здравствуйте. Здравствуйте. Місцеві жителі. Градус терпіння людей директор довів до межі після того, як обгородив парканом близько гектара лісу і почав будівництво. Ну хто строїться в заповіднику? Окрім іншого, апетит посадовця невпинно зростав, і він вирішив привласнити ціле озеро. Посмотрите, яка красота на озері. Лебеді. Вот такое сказочное место. Ну почему он должен забрать этот пляж, который намили, чуть-чуть намили его? Я дитину могу выпустить сюда покупаться, я не боюсь, что его где-то кто-то тут, а чи утопить, чи убьет, чи задушить. Ну почему они должны забирать это все? Почему? До того ж, по огородженій парканом ділянці проходить, увага, дорога загального користування. Вот эта дорога, она идет на тот берег. Здесь небольшая насыпная дамба. Ну це начальник строїться? Це не начальник, це я. Дробот Борис Віталійович. Це моя власна земля. Посадовець запевняє, якби абсурдно це не виглядало, але він діє виключно в рамках закону. Спочатку ліс приватизували, так-так, приватизували ліс. А потім він цю землю просто взяв і купив. Ліс оцей купили ви, так? Да? Я купив. Оце ліс з деревами. З деревами, актами. У кого гроші, того закон. Так, я маю задекларованих доходів, офіційно сплаченими податками, більше 3 мільйонів гривень. Щодо ситуації з проїздом, Борис виправдовується. Мовляв, він не винуватий в тому, що продали йому землю разом з дорогою. Вон дорога, там є. Де дорога? У мене межа. Яка? І забор стоїть до межі. О, а дороги нема? А як же на острів заїхати? Як заїхати на острів? Є такий, як тут заїхати? Якщо в мене акт на землю, то що ви? Ні, ну... Стосовно ж озера, у посадовця також є вагомий, як йому здається, аргумент. Ми ці навіть у своїх дітей водили сюди купатися. Ну, хорошо, ви 6 років ним користувалися. Я мовчав, нічого вам не казав. Так що, може вам ще 5 гривень заплатити за пляж? Не треба мені платити. Я зробив собі своє. Водойом – це общее пользование? Почему вы его загородите? Я загораживаю не водоем, я загораживаю ровно по межи своего участка. Ну так получилось, что вот ну, межа, так получилось. Межа ну, прямо послушайте, на хорошо, но если я стал заложником этой ситуации, то что ну... мне сделать? Новітня історія князів Голосіївських. У 2008 році від Різдва Христова Борис став славетним князем всія Національного природного парку Голосіївський. Він мудро правив цілих 2 роки, аж поки... Злачевський, міністр екології, з головним ділом мене уволив. Прокурори столичні запідозрили Бориса у розкраданні землі київської. І крісло всевластіє перейшло до іншого, не менш славетного князя. Втім... На очередного директора возбудили уголовне діло і його відстранили від роботи. Тоді Борис, помирившись з прокурорами столичними, вирішив не залишати людей нерозумних у скрутну годину без власті, без мудрого князя. Я просто приїхав в міністерство і попросився, я був директором, я розумію, що як. Так Борис вдруге став князем всія Національного парку Голосіївський, яким є і донині. Я дуже багато часу проводив в лісу, ну, мені подобається. Тобто, зрозуміло, що... Робота тут така, де много заробити нельзя, ну,
Какую-то пользу можно было бы сделать. Я маю задекларованих доходів, офіційно з сплаченими податками, більше 3 мільйонів гривень. На ім'я генпрокурора, міського голови, міністра екології та голови люстраційного комітету люди направили колективного листа з проханням розібратися у ситуації. Тема в тому, що люди садили ліс, а його зрізав сам главний начальник. Да. Порізав. Та що ж тоді ти будуть твої підчинені робити? А що мої починення за 7 років зробили? Ну, скажіть. Нічого. Після скарг людей все відбувалося за звичайним сценарієм. Генпрокуратура передоручили розібратися з проблемою прокуратурі міста. Прокуратура міста перекинула це на екологічну інспекцію. А вже там люстратори зізналися, провести перевірку вони не можуть. Завдячувати слід новому законодавству. З серпня місяця контролюючі органи, крім фіскальних служб, мають проводити право перевірки тільки з дозволу Кабінету міністрів. Так, ви правильно все почули. Це дійсно суцільна маячня. Але поки Кабінет міністрів не дасть згоди на перевірку, жоден перевіряючий орган провести її не зможе. Годі й казати, що зараз цього дозволу слід чекати кілька місяців, а раніше все вирішувалося протягом 30 діб. Якщо взяти закон України про звернення громадян, то це відбувалося би в місячний термін. У екологічній інспекції натякнули, в цьому році дозвіл вже навряд чи хтось отримує. А там підуть свята, в цілому виходить. Будь-хто зараз може робити будь-що, поки Кабінет міністрів не вирішить, кого можна чіпати, а кого не слід. Ще один цікавий нюанс. Як ви думаєте, за кілька років роботи на посаді директора національного парку скільки дерев посадив Борис Дробот? Вона біє по лісу. 1 гектар посадили лісу якого-небудь. Ні, лісу я не садив. Листвяного, не треба вже засосити. А листвяного хоча б. Лісу я не садив. Не садите, ви їх, дітки, ріжете. Хто цинічно продовжує порушувати закон і хто умисно закриває на це очі. Ще більше прізвищ та посад у наступних випусках «Люстратора».